Я хочу повернутися все-таки до програми і сказати, тому що програма хромає, якщо її можна з натяжкою назвати програмою, це технічний дуже документ, насправді. Тому що на останній його сторінці дуже чітко написано, що ця програма є складовою так само коаліційної угоди, меморандуму щодо співпраці з МВФ, угоди про асоціацію. Тому очевидно, що ця програма писалася не задля того, щоб показати дійсно програму нового Кабміну, Я прошу прощения, я хочу уточнить. Бюрократическую уловку, которую вы нам сейчас спросили, вы просите нас считать успешно проведенной работой? Я хочу просто пояснити всім, це не моя програма, тому мені такі питання не запитуєте. Це технічний документ. Ви не вважаєте цю записочку внизу простою бюрократичною уловкою? Я вважаю, що це уловка задля того, щоб якраз... Ви її похвалили тільки що. Почекайте. Ні, такого не було. Давайте не прикручувати. Тому ця програма була необхідна новоствореному Кабінету міністрів лише задля того, щоб отримати імунітет на один рік. Все. Перевибори, це чесно. Як ви вважаєте, перевибори будуть, і якщо є, то коли? Я не є народним депутатом, який підтримує ідею перевиборів. І мені би хотілося тут якраз оптимістично ставитися до цього. І якщо б ми не сформували цей Кабінет міністрів, хоча я за нього не голосувала, але все-таки, якщо б Яценюк би залишився на посаді, то однозначно би жодного шансу, ніж йти на перевибори, не було би. Наразі у нас є шанс. Тому, фактично, наразі ми маємо як мінімум 4 політичні сили, які підписували цю коаліційну угоду, яка так само не скасована і буде діяти, і яку, я сподіваюся, буде виконувати новий Кабінет міністрів. Дуже необхідно якраз всім об'єднуватися і, незважаючи на того, опозиція чи коаліція, голосувати за законопроект.